Шановні працівники сільського господарства, ветерани сільськогосподарського виробництва, щиро вітаю вас із вашим професійним святом. Висловлюю глибоку подяку хліборобам, механізаторам, тваринникам, організаторам агропромислового виробництва району. Ваша робота нелегка, але дуже важлива. Адже Україна живе і працює завдяки невтомним трудівникам, які постійно дбають про землю. Цього року внесок хліборобів Ставищенщини в обласний коровай вже становить понад 118 тисяч тонн зернових, збирання яких іще продовжується. За цим стоїть наполеглива землеробська праця, висока організованість і майстерність трудівників ланів, віддана любов до рідної землі. Бажаю радості, успіхів у праці, міцного здоров'я і людського щастя вам і вашим родинам. Нехай обходить лиха година ваші домівки, а лихе крило неоголошеної війни омине ваші родини. Нехай не переводиться селянський рід на ставищенській землі, а праця відданих їй трударів буде належно оціненою. Велика подяка вам за любов до землі, терпіння та витримку. Нехай щедро родять ниви, нехай над ними буде мирне небо, завжди світить сонце, і в кожному домі будуть лише добро та злагода. Ще раз святом, шановні хлібороби Ставищенщини.